Брати і сестри, дорогі гості, скажемо слава нашому Господу за те, що Він дарував нам таку можливість, де ми прийшли в Дім Божий для того, щоб поклонитися святому іменню нашого Господа, для того, щоб пороздумувати над Його Словом, для того, щоб сприйняти Його Слово, бо це Слово, воно робить великі переміни у нашому житті. Це Слово дає більше того, це Слово дає нам життя, дає впевненість у служінні нашому Господеві. І сьогодні, брати і сестри, для нашого роздумування я зачитаю декілька місць Святого Писання, які зможуть нам відкрити очі на те, який наш стан перед Богом, і що нам потрібно зробити для того, щоб покращити своє слідування за нашим Господом. І в основу своєї проповіді перше місце, котре я хочу зачитати, записане у Євангелії від Матвія, 16 розділ, буду читати 24 вірш. Промовивши тоді Ісус учням своїм: «Коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме свого хреста та йде вслід за мною». Інше місце писання хочу зачитати, це Євангелія від Матвія, 9 розділ, буду читати 9 вірш. «А коли Ісус звідти проходив, побачив чоловіка на ім'я Матвій, що сидів на митниці, та й каже йому: "Іди за мною", той устав і пішов вслід за ним». І інше місце писання, котре я хочу зачитати, це також Євангелія від Матвія, 19 розділ, буду читати 16-го вірша. Євангелія від Матвія, 19 розділ, 16-го вірша, Слово Господнє говорить так: «І підійшов ось один і до нього сказав: "Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати життя вічне?" Він же йому відказав: "Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Коли ж хочеш війти до життя, то виконай заповіді". Той питає його: "Які саме?" А Ісус відказав: "Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не слідкуй неправдиво. Шануй батька та матір і люби свого ближнього, як самого себе". Говорить до нього юнак: "Це я виконав все. Чого ще бракує мені?" Ісус каже йому: "Коли хочеш бути досконалим, піди продай добра свої та й убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі, потому приходь та йди вслід за мною". Почувши ж юнак таке слово, відійшов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. З часу приходу Сина Божого у цей світ люди слідували за ним. Деяким, наприклад, пощастило поклонитися новонародженому Ісусу Христу і піти вслід за ним. Це, ми знаємо, зробили пастухи, а також мудреці прийшли зі сходу, щоб поклонитися і послідувати за Ісусом Христом. Також багато людей у той час, коли Ісус Христос жив на цій землі, буквально слідували за ним. Одні просто йшли за ним з любопитства, а інші вони слідували за Ісусом Христом, бо настільки любили Його, що вони бажали бути з ним. І навіть в останні ті моменти життя Ісуса Христа, коли Ісус Христос ніс свого Христа, люди, ті близькі, вони продовжували слідувати за Ісусом Христом. І, брати і сестри, навіть після того, коли Ісус Христос воскрес на небо, то люди, коли Ісус Христос воскрес і вознісся на небо, то люди і до сьогоднішнього дня продовжують слідувати за Ісусом Христом. І серед тих людей являємось ми з вами. І ось ми прочитали дві історії, котрі описують нам, як по-різному люди
вирішаються слідувати за Ісусом Христом. Ми бачимо, перша історія, вона розповідає нам про покликання Матвія. Ми знаємо, що Матвій, він був одним із 12 апостолів Ісуса Христа. Також ми знаємо ще про Матвія те, що він є автором Євангелії від Матвія. Але перед тим, коли все це сталося, то Матвій був митником, котрий збирав податки з людей. Ми знаємо, що в той час люди негативно ставилися до тих людей, котрі працювали на Рим. І Матвій розумів, що з однієї сторони його посада, вона давала йому непогані прибутки, а з іншої сторони він розумів, що люди презирали його. Але, брати і сестри, в той же час Матвій і розумів свій духовний стан, тому що люди, вони дивилися на тих людей, котрі були митниками, як здирщики, котрі вони дивилися на самих таких найнижчих грішників. І Матвій це розумів. І ось ми бачимо, що Ісус Христос проходив і покликав Матвія. І цей чоловік, коли почув слово, то він розумів важливість поклику Ісуса Христа. І він розумів все те, що його чекає в майбутньому, у тому випадку, коли він відкликнеться на поклик Ісуса Христа і піде вслід за ним. Цей чоловік знав ціну слідування за Ісусом Христом. Тому що, перш за все, йому потрібно залишити місце роботи, місце на митниці. Тому що слідування за Ісусом Христом і місце на митниці, вони були несумісними. І ми бачимо, що Матвій залишив своє місце роботи. Більше того, із залишенням роботи цьому чоловікові довелося змінити стиль життя. Адже у подальшому, коли він буде слідувати за Ісусом Христом, у нього не буде тих же самих доходів, які він мав, бувши митником. Також хочу сказати, що Матвій, він розумів свою духовну вбогість, і слідування за Ісусом Христом зробило його духовно зростаючим, тою людиною, котра почала духовно зростати і котра досягла великих духовних висот. Давайте подивимося на іншу людину, про яку описує нам Біблія. Це, як пише Слово Боже, багатий юнак. Один чоловік, що прийшов до Ісуса з запитанням. Коли Ісус Христос ходив, жив на цій землі, люди приходили до Ісуса Христа із різними запитаннями. Одні приходили до Ісуса з запитанням і запитували Його, чи багато спасенних. Інших цікавило, чи важливо платити податки. Але цей чоловік, ми бачимо, що прийшов із важливим запитанням, тому що це питання, я думаю, що воно дуже його турбувало, і він хотів знати відповідь. І він прийшов саме до Ісуса Христа, до того, хто знав відповідь на це запитання. І він прийшов до Ісуса Христа із запитанням, що маю робити, щоб спастися, щоб досягнути вічне життя. Незважаючи на те, що цей чоловік, він був релігійною людиною. Релігійність його заключається в тому, що ми бачимо, з самого дитинства він виконував заповіді. Ісус Христос перелічує, які заповіді йому потрібно було виконувати, і він з впевненістю сказав, що він виконував ці заповіді ще з дитинства. Але ми бачимо, що недостатньо було того, щоб бути релігійним і виконувати заповіді. І я вірю, брати і сестри, що цей чоловік, він хоч відчував, що він на перший погляд був духовно
зрілою людиною, тому що він виконував заповіді, і це в той час було рівнем високої духовності, то в нього щось було всередині, що не давало йому спокою. Він відчував те, що йому того недостатньо. Він відчував те, що йому то не давало відповіді на те запитання, тому що з однієї сторони він виконував заповіді, а з іншої сторони він розумів, що виконання заповідей не переконують його в тому, що він буде спасенним, що він досягне вічне життя через свою релігійність. І що він робить? Він йде до Ісуса із запитанням, що він має робити, аби досягнути вічне життя. Ісус Христос йому дає відповідь, і ми бачимо, яка реакція була цього чоловіка на ту відповідь. Ісус Христос каже йому: «Коли хочеш бути досконалим, піди продай добра свої та й убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потім приходь та йди вслід за мною». І ми, коли читаємо інші місця писання, котрі схоже описують цю саму історію, то Ісус Христос каже йому, що одного ще бракує тобі. Ще одного тобі бракує. І Ісус Христос каже йому, що у нього є на заваді, аби досягнути вічне життя, аби послідувати за Ісусом Христом. І тому, брати і сестри, у Матвія, в 16 розділі, Ісус Христос, він говорить таке, що потрібно зробити, аби слідувати за Ісусом Христом. Перш за все, Ісус Христос говорить, коли хто хоче іти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме свого хреста та йде вслід за мною. І більше того, слідування за Ісусом Христом, як ми знаходимо в Євангелії від Матвія, 10 розділ, 38 вірш, де Ісус Христос каже, що слідування за Ісусом, воно є необхідною умовою, котра підтверджує те, що ми є достойні в очах Ісуса Христа. Тому що Ісус Христос у 10 розділі Євангелії від Матвія 38 віршем говорить такі слова: «І хто не візьме свого хреста і не піде вслід за мною, той мене недостойний». Тобто, брати і сестри, нам, християнам, потрібно слідувати за Ісусом Христом для того, щоб бути достойними в очах Ісуса Христа. І виникає питання, що означає слідувати за що означає слово «слідувати»? Перш за все, слідувати значить іти слідом. Саме слово, воно говорить за себе, що йти слід у слід за кимось. Також ми знаємо, що слідувати значить вибирати життєвий шлях згідно, як життєвий шлях, дивлячись на когось, на якусь особу і якийсь ідеал. Також слідувати значить будувати життя, будувати свої звички на основі звичків певної людини. І слідувати за Христом, відповідно, означає дивитися на Христа, будувати своє життя відповідно того життя, яке прожив Ісус Христос, а також поступати згідно волі нашого Господа Ісуса Христа. Слідувати за Ісусом Христом, воно означає бути схожим на Ісуса Христа у поведінці, у характері, у мисленні. І це вимагає від нас великих зусиль. І навіть коли Ісус Христос був на цій землі, і він
звертався зі словами, що людям потрібно зробити, аби слідувати за Ісусом Христом, то реакція була різною. Ми знаємо, як відреагував на те євангелист Матвій. Він показав нам яскравий приклад правильної реакції на поклик Ісуса Христа. Також ми знаємо і як повівся багатий юнак тоді, коли Ісус Христос вказав йому істинний шлях, вказав йому ті недостатки, що йому необхідно зробити, аби послідувати за Ісусом Христом. Тому і слідування за Ісусом Христом починається з увірування, із довіри до слів, які говорить Ісус Христос. Людям нам необхідно сприймати те слово, котре записане на сторінках Святої Книги Біблії, і вірити в те слово, не вибирати іменно саме те, що нам подобається, а нам потрібно всеціло довіряти Слову Божому. І з цього починається наше слідування за Ісусом Христом. Людям були люди, котрим не подобалося те, що говорив Ісус Христос. І ми бувало таке, що Ісуса Христа залишали люди, котрі свого часу вирішили слідувати за ним. І через деякий час їм не подобалося те, що говорив Ісус Христос. І вони залишали Ісуса Христа. Але, брати і сестри, сьогодні ми, котрі слідуємо за Ісусом Христом, слідування за Ісусом Христом, це є велика відповідальність перед кожним із нас. Тому що слідування за Ісусом Христом, воно вимагає старання, воно вимагає зусилля. Це те саме, що за днів, від днів Івана Хрестителя і по сьогоднішній день Царство Боже береться силоміць. Тобто воно вимагає зусилля, щоб люди старалися слідувати за Ісусом Христом. І тому, брати і сестри, сьогодні для того, щоб слідувати за Ісусом Христом, необхідно зрікатися самих себе. Перше за все потрібно ставити волю Божу на перше місце і інтереси Царства Божого. І на перший погляд здаються прості слова, але коли ми вдумаємося в них, коли ми починаємо зрікатися самих себе, то як це важко. Тому що щодня у нас є вибір, щодня у нас є певні випадки, коли перед нами стає питання, як нам потрібно поступити, чи нам потрібно зректися самих себе, і як це важко, як це не хочеться. Тому що зректися себе – це поставити волю нашого Господа Ісуса Христа вище своєї волі. А коли ми не хочемо зрікатися самих себе, ми ставимо інтереси нашої плоті, ми ставимо інтереси нашого «я» на перше місце, а це не те, чого нас вчить Ісус Христос. Нас Ісус Христос вчить, щоб ми жили, як Він прожив це життя на цій землі. І ми знаємо, що Ісус Христос, Він прожив достойне життя, і Він показав нам яскравий приклад, як нам потрібно жити у цьому світі. Ісус Христос, коли жив на цій землі, Він переносив страждання. Він не повставав проти тих людей, котрі намагалися його вбити. Він не був серед тих людей, котрі готові були заплатити злом за зло. Але Ісус Христос показав нам яскравий приклад смирення, показав нам яскравий приклад тої людини, котра бувша рівним Богові, він не вважав, він умалив себе і умалив себе до смерті хресної. Також, брати і сестри, сьогодні ми, коли вирішили слідувати за Ісусом Христом, то це не означає, що наш шлях, він буде легким, що наш шлях буде без ніяких
проблем. Навіть подивіться на учнів Ісуса Христа, котрі слідували за Ісусом Христом в буквальному розумінні цього слова, то і їм довелося страждати, навіть і їм довелося переживати бурі у своєму житті. Але, брати і сестри, Господь, Він не обіцяв нам, що в нашому житті не буде бур, не буде страждань, не буде спокус. Але, брати і сестри, Господь обіцяв нам, що Він буде у нашому житті, що Він буде нам допомагати. І як Він допомагав своїм учням, так Він і сьогодні продовжує допомагати тим, хто слідує за Ісусом Христом. Сьогодні, брати і сестри, коли ми прослухали цю проповідь, і, можливо, ми дивимося на своє життя і порівнюємо наше слідування за Ісусом Христом і думаємо, чи насправді ми слідуємо за Ісусом Христом так, як нас вчить Біблія? Чи, можливо, ми йдемо до Ісуса Христа із таким питанням, що ще бракує мені, щоб щоб краще слідувати за тобою, щоб покращити моє становище перед тобою? Сьогодні Господь, Він готовий нам допомогти. Він готовий нам казати на наші недостатки. Він готовий нам казати те, що нам бракує, щоб слідувати за Ісусом Христом, тому в повному розумінні, щоб ми були тими, котрі з впевненістю або без вагань можуть зректися себе у будь-який момент нашого життя, при будь-яких обставинах, тому що різні обставини трапляються у нашому житті. Тому, брати і сестри, давайте у нашому житті будемо зміцнювати наше слідування за нашим Господом, щоб ми були тими, котрі з радістю слідують за нашим Господом, і подібно до Матвія, котрий без вагань вирішив слідувати за Ісусом Христом, і він не озирався назад. Тому, брати і сестри, допоміг би нам Господь, щоб у нашому житті ми були справжніми послідовниками нашого Ісуса Христа, бо саме ті, хто слідують за Ісусом Христом, вони достойні Його, і нагорода очікує нас. Амінь. Також, брати і сестри, у цій молитві, в якій ми будемо молитися до нашого Господа, ми будемо йти до Господа з нашими подяками і будемо йти до нашого Господа і з нашими нуждами, тому що Ісус Христос, Він обіцяв нам допомогти у наших проблемах у житті, так само, як Він робив це у той час, коли жив на цій землі. Тому, хто має подяки і хто має просьби, будь ласка, об'явіть, і ми будемо молитися.